непередбачуваних ситуацій не застраховане жодне підприємство. Аварії трапляються повсякчас. Інша справа – як їх ліквідовувати, аби ремонтні роботи не заважали якісному наданню комунальних послуг. На це питання знають відповідь комунальники Вишневого. Зокрема, нещодавно сталася аварія на водогоні на вулиці Київській. Він забезпечує Дніпровською водою з водопровідної мережі Києва промислову зону Вишневого і працює виключно у разі дефіциту технічної води для промислових підприємств. Варто наголосити, що для потреб містян використовуються артезіанські свердловини, які розташовані на території міста. Вже майже тиждень частина траси відімкнена від загальноміської системи, але споживачі Вишневого навіть не помітили цього, адже всі ділянки водозабезпечення мають подвійні схеми подачі води. Це зроблено спеціально для того, аби у разі виникнення непередбачуваних ситуацій місто могло безперешкодно користуватися вже звичними для всіх зручностями. Наше місто забезпечується свердловин водою. Свердловини знаходяться в другій частині міста, і дана ділянка водопроводу не впливає на водозабезпечення міста водою. Воно, цей водопровод – це аварійний водовід із міста Києва. Промислові споживачі також не відчули дефіциту. Окрім того, на кожному комунальному підприємстві міста є аварійні бригади, які оперативно реагують на аварійні ситуації та вчасно проводять ремонтні роботи. За словами директора комунального підприємства «Вишнівський водоканал» Василя Соїча, аварійна труба була прокладена ще у 1969 році. Случилася аварія, виток труби. На даний час трубу перекрито. Вишневе стоїть, повністю знаходиться з водою, закуплені матеріали, і завтра будемо перекладувати трубу, запускати всередину меншим діаметром 400-м, санірувати трубою пластмасовою. На думку комунальників, сучасні пластмасові труби значно кращі за металеві, адже таким чином у воду потрапляє менше металів та шкідливих речовин. Ремонтні роботи на даній ділянці водогону виконуються за кошти інвесторів та комунального підприємства «Вишнівський водоканал».